майже в усіх культурах існує фігура Бегмена. Цікаво, що його методологія вражаюче послідовна. Кажуть, ніби він їсть дітей, а найбільше йому подобаються чемні. Він живиться дитячим страхом і тривогою. Заманює у печеру цукерками чи іграшками, а коли дитина налякана до краю, він забирає її у мішок. Бегмен? Страшилка, якою тато лякав нас з Ліамом, щоб слухались. Я вірив, що він стукав мені у вікно. Відколи ми повернулись додому, у мене перечуття, що Джейка викрадуть. Джейко, все добре? Він справді існує. Я тут! Скільки не ховайся, він завжди тебе знайде. Бегмен. Скоро у кіно.